Які ще зміни розглядали у Верховній Раді? Що ухвалили? Через що сперечалися? Все знає наша кореспондентка Лариса Зубенко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ларисо, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається в парламенті, за що проголосували, тобі слово. Доброго вечора, Каті. Ну, на вечірньому пленарному засіданні Верховної Ради нардепи, можна сказати, працюють досить плідно. Вони вже прийняли 4 законопроекти і направили їх до Конституційного суду, аби розглянути їх на конституційність. Зокрема, пропонують нардепів, які прогуляли більше 2/3 засідань або ж займалися кнопкодавством, позбавити депутатського мандату. І ще одна із змін – 258 нардепів проголосували за скорочення депутатського корпусу. Пропонують, аби він містив тепер 300 осіб. Також пропонують закріпити на конституційному рівні пропорційну виборчу систему. Проте в опозиційній платформі «За життя» заявляють, у них є альтернативний законопроект. Вони пропонують, аби залишилося лише 225 нардепів. Пропонуємо відповідно в 77 статті наступну редакцію. Верховна Рада України обирається за пропорційною виборчою системою з відкритими виборчими списками, і щоб це було в тексті Конституції. Ми не можемо погодитися з цифрою 300. Якщо ми змінюємо виборчу систему на пропорційну за відкритими списками, то логічно, що нам не потрібні відповідні місця для мажоритарників, і ми пропонуємо кількість Верховної Ради 225 народних депутатів. Президент України у відведений йому строк визначиться щодо того, яким чином буде поступлено з виборчим кодексом. Але позиція президента України Володимира Зеленського однозначна. Ми завжди були прихильниками відкритої виборчої системи з відкритими списками. Дякую. Далі ініціатива президента України про закони від народу. Що це значить? Документ пропонує, аби кожен українець зміг вносити той чи інший законопроект, який він вважає важливим на розгляд Верховної Ради. У «Слузі народу» такий проект називають досить демократичним, проте нардепи досі не визначилися, яким саме чином ми з вами можемо пропонувати народним обранцям законопроекти. Я хочу нагадати депутатам, що громадянська ініціатива або народна законодавча ініціатива існує в таких країнах, як Швейцарія, Сполучені Штати, де вона активно використовується, Аргентина, Канада, Німеччина. У Польщі і Литві також є закони про громадянську ініціативу. Тобто у найбільш прогресивних країнах вона існує. Попри прогалини у законі, 338 народних обранців підтримали законопроект. Також народні депутати запропонували збільшити кількість уповноважених при Верховній Раді. Мовляв, тепер буде з'явиться уповноважений з прав військових та національних меншин. Завіддали свої голоси 298 народних обранців. Зараз під куполом обговорюють законопроект щодо дорадчих органів Верховної Ради. Наша знімальна група і надалі буде тут знаходитися. Про всю інформацію ми розповімо вам у наступних випусках подробиць. Катю. Дякую, Ларисо. Лариса Зубенко була з нами на прямому зв'язку із Верховною Радою України.